участь в аукціоні взяли два претенденти. В результаті торгів з можливістю зниження початкової вартості оголошена сума з 1 мільярда 163 мільйонів була покроково знижена до 93 мільйонів, після чого учасники аукціону почали змагання. Остаточна сума склала 122 мільйони 195 тисяч гривень. Покупець – ТОВ «Торговий дім Аннона». Його директор Ігор Волошин з 2016 року очолював раду кредиторів заводу «Океан». Завод «Океан» буде будувати кораблі. Як би хто не хотів знищити українське суднобудування, як би хто не хотів би, щоб Україна не, щоб вона не відродила славу виробничу, саме кораблебудування, їм нічого не вдасться. Призначений судом ліквідатор підприємства Ірина Сербін подякувала працівникам заводу і нагадала, що наступний етап її роботи не менш важливий. Йдеться про організацію процесу з повернення заводчанам боргів із зарплати. Далі нас чекає жах, ще більша війна, ніж була до цього, але я впевнена, що дорога осіліти душі, і ми будемо йти вперед, рухатися вперед. Я дуже вдячна саме вам, тому що в найскладніші моменти судів в апеляції, тих моментів, коли, ну ви ж розумієте, що мені так само, як людині, яка відповідальна за весь процес, і погрожують і фізично, і морально, і всіляко. Сума боргів із зарплати океанівцям – близько 90 мільйонів гривень. Наталії Гавриловій, яка працювала помічником начальника технічного відділу заводу, не доплатили 80 тисяч гривень. Ми їх не вкрали, ми не десь їх не просили, ми їх заробили. І ми їх дуже довго чекали, сподівалися, і вже так і молилися. І де ми тільки не бували, скільки у нас тут церков у Миколаєві, ми ходили у кожну церкву і молилися, щоб нам ці гроші якось повернули. Ліквідатор ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін напередодні аукціону повідомляла про можливість провокації з метою зірвати торги. Тому поблизу підприємства чергували співробітники поліції та рятувальники. Жодних ексцесів не сталося. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.